Щоб розвіяти всі міфи про мільйонні якісь витрати на влаштування фонтану, скажу, що це роботи проводяться приватним підприємцем Корж Сергій Петрович, який виявив, скажімо, бажання допомогти місту з ліквідацією таких, ну, скажімо, витікання води з цього фонтану. Фактично, бюджетних коштів тут буде мінімальна кількість витрачена. От, все буде зроблено за меценатські кошти. І проблема основна, яка існує зараз, це дно, яке потріскане, і через нього йде втрата води кожного року. Тому зараз вже, як ви бачите, робиться арматура. Тобто це не буде просто заляпування якихось дірочок, це буде більш-менш капітальна робота, виконана достойно, на нормальному рівні. Буде змінено нахил дна, бо якщо ви бачите, вода стоїть з одної сторони, вона повинна стікати, тут є два отвори для того, що коли фонтан закривається, щоб вона стекла в зливову каналізацію. Тому це буде капітальне влаштування дна з арматурою, з армопоясом, як має бути. І воно вже буде стояти, я впевнений, що більш тривалий період. Ну, зараз перевіряється насосне обладнання теж. Ну, повірте, що тут не буде мільйонів. Тут немає витрачання мільйонних коштів. Меценати, підприємці, які виражають свою згоду надати підтримку для міста, зробити щось позитивне, ми тільки підтримуємо ці ідеї. До Пасхи, я думаю, що навряд чи ми встигнемо, тому що тут дійсно є кусок роботи. Ваша арматуру треба пов'язати, якщо ви бачите, це об'єм. Ну, я так думаю, після Пасхи, на протязі якоїсь неділі-двох, воно повинно бути виконано. Тому що це прекрасне нашого міста, однозначно він повинен працювати, нам треба його відродити, і щоб це приносило задоволення і дітям, і всім мешканцям.